людина німець, ім'я якого сьогодні в Україні знають без перебільшення абсолютно всі. Працює і мешкає в цьому симпатичному будинку в центрі Берліна – Палац Бельвю. Франк Вальтер Штайнмайер, федеральний президент Німеччини. Формула Штайнмайера – два слова, які у декого асоціюються з надією, у багатьох зі зрадою, які здатні підняти та вивести на вулиці тисячі, які в змозі призвести до кризи молодої української влади та нових потрясінь в українському суспільстві. Формула Штайнмайера, яка з одного боку відкриває віконце для виходу з глухого кута мирного врегулювання та закінчення війни на Сході, а з іншого може нести в собі такі пастки, які загрожують територіальній цілісності та суверенітету держави Україна. Формула Штайнмайера, яку так вітають на Заході і так побоюються в Україні. Невідомо, чи знає сам автор формули, скільки розголосу та якої сили набула його пропозиція від 2016 року в Україні, і в якому контексті і як згадують його ім'я українці. Напевно ж чув. Але Франк Вальтер Штайнмайер не коментує цю ситуацію, адже врегулювання не є його турботою більше. Він вже не є міністром закордонних справ. Франк Вальтер Штайнмайер мовчить. Але гикається йому, напевно, постійно. У Берліні новинам з Мінська зраділи дуже. Ще пак. Якщо б вдалося завдяки, по суті, німецькій формулі припинити війну на сході України, це стало б 100% свідченням того, що зусилля Німеччини мають результат. І їй вдається загасити конфлікт всередині Європи. Першим відреагував на новини з Мінська нинішній міністр закордонних справ Гайко Мас. Вже того ж дня, 1 жовтня, ввечері. Він подякував всім і назвав це очікуваним прогресом. І сказав, що узгодження цієї формули відкриває двері для проведення 4-го за рахунком саміту у нормандському форматі. Про те, що узгодження формули Штайнмайера Україною відкриває двері для проведення нового саміту нормандської четвірки, сказала наступного дня і канцлерка ФРН Ангела Меркель. А ще вона сказала, що тих кроків, які зроблені до цього часу, недостатньо для того, щоб зняти санкції з Росії. Це мало би заспокоїти критиків формули Штайнмайера. Мало би. Але, як сказала неодноразово сама канцлерка Меркель, диявол в деталях. Отже, формула Штайнмайера набула майже сакрального значення і посублює в собі майже все, чого ми, українці, побоюємося. Втім, як намагаються запевнити в Міністерстві закордонних справ Німеччини, йдеться лише про технічні моменти лише одного багатьох пунктів Мінських домовленостей. Вона не визначає ані питання відновлення Україною контролю над її власним кордоном, ані строків проведення виборів, ані їх модальності, ані навіть змісту самого закону про особливий статус. Лише послідовність дій. Спочатку вибори, потім закон. Die Steinmeier Formel selbst, da geht es nur um die Frage der Reihenfolge zwischen Inkrafttreten des Sonderstatusgesetzes und der Durchführung der Lokalwahlen in bestimmten Gebieten von Luhansk und Donetsk. Die Formel sieht dabei vor, dass das Sonderstatusgesetz vorläufig am Tag der Lokalwahlen in Kraft tritt und seine permanente Geltung nach positiver Beurteilung dieser Wahlen durch ODIHR, also durch die OSZE, Wahlbeobachtungsmission erlangt. Das ist die Steinmeier-Formel. Natürlich ist das nur ein Teil des Puzzles. Ich hatte vorhin mehrere Themen genannt, die noch ausstehen. So zum Beispiel die genaue Definition und gesetzgeberische Umsetzung, wie dieser Sonderstatus genau aussieht. Die Fragen der Truppenpräsenz an den Grenzen und so weiter. Das sind auch wichtige Bausteine, die wir brauchen, um weiter voranzukommen. Und darum sage ich es nochmal, das war ein wichtiger Schritt, aber die Arbeit beginnt jetzt erst, die Arbeit ist nicht zu Ende. У Берліні дуже вітають. Всі ініціативи українського керівництва спрямовані на те, щоб вийти з глухого кута і зрушити мирний процес. Але розраховувати на те, що переговори будуть легкими і західні партнери у нормандській четвірці будуть підтримувати Київ в усьому, не варто. Чим далі, тим більше і частіше звучать вигуки про те, що потрібні болючі компроміси. І чомусь здається, що на ці болючі компроміси буде вимушена йти саме українська сторона. Ольга Танасічук, власний кореспондент «Укрінформу», з поглядом на актуальні події із Берліна.